13 представників різних засобів масової інформації, радіо, телебачення та зв'язку привітала міська влада. Серед нагороджених журналіст власкор Національної радіокомпанії України Наталя Колтун. Специфіка радіо, власне, не складніша, як на телебаченні. Єдина наша складність, напевне, що ми повинні словом зобразити те, що радіо показує на телебачення показує на картинці. Тобто в арсеналі радіо журналіста набагато менше виразових засобів, ну, але якось стараємося з цим впоратися. За оперативне висвітлення важливих подій, вагомий внесок у розвиток місцевого мовлення та з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку, відзнаки міського голови Тернополя отримали і працівники телекомпанії ТВ4. Ярослав Мудрий на посаді інженера трансляції працює майже 20 років. Телебачення дійсно таки командна робота, але сьогодні в цей день такий святковий. Хотілося б згадати тих людей, які осталися за кадром, які технічні працівники, оператори, монтажери, відеоінженери, які багато прикладають своєї праці. І будемо казати репортаж, якісь новини, чи якісь будемо казати кліпи, не вийдуть в ефір без праці технічних працівників. Отож, в святковий день хотілося б їм побажати найперше здоров'я, сімейного затишку і успіхів в дуже нелегкій, але відповідальній праці.